обростають світи переплуттям доріг і пониссями болю вистелюють душу, обпікаючи серце, готове в розквіт розлетітися хвилями, доки ще суще приростаєш до пам'яті з криками ран, запікаючись тиха у згусток печалі, від безсилля в покорі, наповно орган твого серця мовчанням розпушує далі. Час хапає нутром, ненаситний усе, що найбільші тенета на крихітну душу обростають світи, переплуття пече, і ятрить до знеболю, зневоллям незрушним.